Від звільнення Харківщини до оборони Бахмута і Соледара. Звичайні добровольці з бойовим досвідом та без мужньо звільняли Слобоженщину від російської армії з перших днів повномасштабного вторгнення. Гвардійці бригади «Спартан» відтіснили ворога до кордону, брали участь у звільненні регіону, воювали на Донеччині. Про нелегкий, проте героїчний шлях штурмової бригади – далі. Спочатку повномасштабної війни з перших хвилин вторгнення особовий склад бригади «Спартан» давав гідну відсіч спробам противника прорватися до Харкова. З першого дня війни бригада побатальйонно виїхала на визначені рубежі щодо оборони. І перші дні виконувала задачу щодо недопущення спільно з підрозділами 92-ї бригади ворога в само місто Харків. Окупанти сунули величезними колонами, тож їм вдалося швидко зайняти території на півночі, сході та півдні від Харкова. Та всі їхні спроби увійти в саме місто одна за одною зазнавали поразок. В перші ж дні війни комунікація відбулася зі збройними силами. Ми вже стояли, плече в плече, друг другу прикривали. Перші дні ми взяли бій, потім тримали оборону. Після цього деякий час почали помалу їх відтісняти. Ну, того вийшло, після цього ми взяли оборону Золочівського району, Золочівський район, Пірганщинський. Це всю повністю територію, це чисто наша робота. На об'їзній дорозі під Харковом гвардійці гарматою знищили 4 танки росіян, а у П'ятихатках вдало зупинили просування загарбників. Нас було 30 чоловік, їх йшло 2 колони, одна не доїхала, а другу застрілили тут, де її всю ліквідували та взяли на той момент першого полоненого. Ця траса виводить напряму на Білгород. Ми розуміли, що вони все одно підуть, якщо не по цій дорозі, то по наступній, і ми на перехресті чекали. У них була поставлена задача заїхати в місто. І заїхати чим далі, тим краще. Коли розказував полонений, куди вони направлялися? Вони направлялися в центр. У найгарячіших точках на Харківщині мужньо виконували бойові завдання гвардійці-строковики. Не було такого, що вони ховалися, боялися, ми не підемо. Відправте нас туди. Пересрочникам можна просто низько поклінити нашої бригади. Якщо 24 лютого 7:30 ранку з території нашої часті розрахунками гаубичного дивізіону була положена колона танків русських при приїзді в Харків. Срочники. Срочники також з перший літак ворожий Су-24. Теж розрахунок срочників. Російський штурмовик з неба обстрілював Харків. Цілив прямісінько по житловим кварталам. Десь около 6 часов вечора ми поміняли позиції і нам дали інформацію, що летить ціль повітряна. Ми швидко вооружилися, нацепили оптичні прицели, тепловізор до польської ПЗРК «Перун». Ми запустили ПЗРК, я почав супроводжувати ціль, ракета вилетіла і поразила ціль. Літак знищили, пілот встиг катапультуватися прямо у руки наших захисників. Так вдалося припинити авіаційний терор у небі над Харковом. Це дало впевненість в тому, що ми маємо сили на те, щоб відбивати ці атаки ворожої авіації. Що після того, як вони збили цей літак, припинилися зовсім бомбардування міста ворожої авіації. Тому що вони побачили, що тут є сила, була розгорнута система ПВО, яка дозволила надійно захищати місто від таких подальшому повітряних нападів противника. Під час мобілізації харків'яни масово йшли захищати своє місто і вступали до складу 3-ї бригади оперативного призначення. Хтось вже мав бойовий досвід, а хтось – ні. Вони висунулися на окружну і зайняли там оборону, де ми стояли, включаючи по травень. Потім Бродянка, Карасівка, Шаповалова. До вересня місяця були тяжкі бої, ми відпрацьовували їх також танками,
64-ми, 72-ми, мінометами 120-ми із застосуванням БПЛА. Потім в серпні місяці вони відійшли і ми висунулися на кордон з Російською Федерацією. І це попри значну перевагу росіян в артилерії, авіації та живій силі. Бойовий дух наших військових та харків'ян окупанти підступно намагалися зламати постійними обстрілами житлових кварталів міста, його околиць та позиціям українських захисників. Прибули на Молочку, евакуювали першого тяжкого 300-го. Прилетіло ще декілька снарядів фосфором. Тому що я таких звуків раніше не чув, спочатку ракета прилетіла, потім дуже гучний був взрив. Відкопали Богдана Метічку, погрузили на той момент, які були самі найтяжчі поранені, контузії та які надихалися фосфором, також їх вивезли безпечну зону. Завдяки грамотним штурмовим діям зведені малі групи української піхоти здійснили стрімкий прорив через Малу Рогань, Вільхівку, Кутузівку, де блокували Чугуйську трасу. Вже у травні сили оборони почали витісняти ворога на півночі Харківщини. Руська Лозова Харківської області, де ми з моїм підрозділом сумісно з Кракеном проводили зачистку. Все закінчилось добре, а населений пункт був звільнений. І наступним таким, скажімо так, важливим, це був населений пункт Дементіївка. Під час захисту цього населеного пункту моя рота, мій підрозділ поніс певні втрати. Те задача, яка була поставлена вищим керівництвом, вона була виконана. У боротьбі з росіянами українським оборонцям допомагали мирні жителі, які зовсім не чекали на руський мир. Тікаючи, окупанти лишають по собі чимало трофейної техніки, озброєння та боєприпасів. Вибити ворога вдається із Куп'янська та закріпитися на Сватівському напрямку. Видели очень много напуганного мирного населения. Люди очень сильно радовались, что наконец-то этот населенный пункт был освобожден от оккупации российских войск. Пожалуйста, так оказывайте. Расскажите, какие виды у вас тут были труднощі? Світло? Світло, газа сейчас у нас немає, света немає, води нема, возили з колодців всі. Продуктів не було, нічого, виживали всі як могли. Навіть попри важкі поранення, українські захисники продовжували протистояти ворогу. 30 чоловік ми їх завалили. Ну так от. Дали бій, їх 30, нас 8. Сослужились мене такий пазани, як кабан. Прикрив мене, сам до 300-тихся, осколком в лицо попали. І він до кінця вів бій з нами, ранений, три часами бій вели. Після звільнення Харківщини гвардійці стали на оборону Бахмута і Соледара. Висунулися ми в Донецьку область, зайняли позиції біля населеного пункту Майорська. Ми заїхали на позиції і до нас був наступ противника. Вони понесли великі втрати. Бій тривав з 9 ранку десь до 18 вечора. А ми проводили наліти вогневі на позиції ворога, влаштовували засаду на їх переміщення по цій території і знищували живу силу та техніку ворога. Після повернення на Харківщину у рамках рекрутингової кампанії бригада доєднується до гвардії наступу і отримує свою назву «Спартан». Поповнює кількість оборонців і нова хвиля добровольців. Це озброєння українського виробництва «Форт-221». Перший тиждень ми проводили зброю до бою. Це зброя другого ешелону, основна зброя – це снайперські гвинтівки. До військової служби був актором кіно та професійним спортсменом. Я багаторазовий чемпіон України та рекордсмен України з пауерліфтингу. Нині гвардійці виконують завдання як у самому місті, так і на лінію бойового зіткнення. Кожен із них готовий захищати рідну землю і гнати з неї ненависного окупанта. Ольга Куріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.